Основу будь-якої армії складають люди. Тому я хотів би повернути все Міністерство оборони України обличчям, так би мовити, до військовослужбовців. У нас вже є багато справжніх професіоналів військової справи. Від солдата до генерала на всіх рівнях. Але треба, щоб у нас вся армія стала професійною. Насправді професійною. А для цього необхідна подальша кропітка і наполеглива робота як Міністерства оборони, так і військового керівництва Збройних сил. І в цьому контексті я хотів би наголосити на важливості продовження політики, яка направлена на соціальний захист військовослужбовців та членів їх сімей. Це дуже важливо. Люди, що віддають свої сили та саме життя для захисту батьківщини, мають бути соціально захищені. І те, про що сьогодні сказав президент України, мотиваційний пакет, ємний мотиваційний пакет, це наша з вами робота – розробити та забезпечити його втілення в життя. І він має передбачати забезпечення військовослужбовця тих житлом, це безумовно, гідне грошове забезпечення, пріоритетне право вступу до навчальних закладів, безкоштовна освіта, забезпечення якісними медичними послугами і гарантії при звільненні з військової служби.